Це дуже цинічно, мабуть, звучить, але Молдові пощастило в тому плані, що Путін спочатку напав на Україну і Росія напала на Україну. Просто тепер, маючи приклад України, всі речі, які говорить Молдова, і які раніше говорила Україна, ну фактично схожі дуже, да? Вони по-іншому сприймаються. Тому що є вже конкретний приклад, що Росія не просто там тасує війська, вона дійсно може напасти. І тому до Молдови більше прислухається. Ну є ще один момент, давайте про нього не будемо забувати. Є така країна, як Румунія. В неї дуже специфічні і дуже тісні відносини з Молдовою. Вони виступають ну максимальним лобістом. Ви знаєте, вони говорять про одну мову, один народ фактично і так далі. І тому це має певною мірою значення. Ну і третій момент – це розмір. Ну подивіться на Україну, подивіться на Молдову. Також до маленької країни простіше прислухатися, ніж до величезної країни, якою є і буде Україна. І відповідно, от ми мали тоді такі проблеми, коли ми говорили про схожі якісь речі, але не отримували цієї підтримки. Молдова зараз може скористатися ситуацією і цією підтримкою скористатися. Але для цього їй треба все ж таки остаточно зробити вибір.